закрити кримінальні справи проти учасників блокади на Сході, звільнити міністра Авакова та керівника СБУ Грицака та нарешті ухвалити закон про тимчасово окуповані території. Такі вимоги учасники акції протесту у Хмельницькому висувають очільникам країни. А от від керівників міської та обласної рад вимагають засудити силовий розгін учасників торговельної блокади. Ми хочемо висловити протест розгону блокувальників, які блокують терористичні організації. Ми заявляємо, що позиція недопустима влади. Добровольці – це ті люди, які сьогодні на Сході блокуванням виконують завдання, які стоять перед владою. Ми не хочемо нагнітання ситуації, щоб були інші треті майдани, але влада, якщо не зупиниться, вона до цього стимулює і провокує людей. Активісти запевняють, на публічний протест зорганізувались у соціальних мережах. Кажуть, саме до будівлі СБУ прийшли не випадково. Хочуть поставити кілька запитань керівництву управління Служби безпеки в області. Із собою принесли шини та запевняють, їх палити не будуть, бо виступають за діалог та порозуміння. Наші СБУшники, вони також несуть службу на Сході, і ми хочемо знати, чи вони брали участь у побитті бійців редуту. У нас наразі мирна акція, але ми готові до будь-якого розвернення ситуації. Згодом до учасників акції протесту таки вийшов керівник обласного управління СБУ Сергій Харченко. Чи приймали участь саме працівники Хмельницької області СБУ у побитті редутівців? Цей редут знаходився в Кривому Торце, да? Це яка область? Донецька. У СБУ Хмельницької області, в Донецькій області не дислокують. То не наш сектор, не наша зона відповідальності. Я не можу зараз знати, які дії проводились. Я не можу зараз ґрунтуватися на тому, що прийшла преса, передає телебачення або розказують там на базарі чи десь в трамваї чи в тролейбусі. Тому я не можу давати оцінки діям тим чи іншим підрозділам, тому що я не знаю, які вони преслідували задачі, що перед ними ставилось. На щастя, акція пройшла мирно. Під своїм зверненням активісти зібрали підписи. Тепер, кажуть, надішлють документ усім – від міського голови до президента України. Надія Куриляк, Сергій Захаров для інформаційного випуску.